селі у дядька одного дружина готувала в літній кухні в печі. Над нею пролетіла через дах, пробила дах і над головою встряла в підлогу. Це його задня частина. Можете. Хвостовик. Отак він іде. В повітрі розділяються, ця частина падає окремо, а бойова частина випускає касетні снаряди і падає окремо. Уявіть, раз, два, три, майже чотири, і ще 2 метри – це частина бойова. Тобто оце такі снаряди, майже 6-метрові, були випущені.